26 січня у сесійній залі Бродівської районної ради відбулось засідання громадської ради при Бродівській районній державній адміністрації під керівництвом голови громадської ради Сергія Мельника. За участю народного депутата України Михайла Бондара, начальника відділу організаційної, мобілізаційної, оборонної роботи з питань цивільного захисту, інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю апарату районної державної адміністрації Вадима Тимчишина, голови Бродівської районної ради Євгена Шведа, начальників структурних підрозділів районної державної адміністрації, завідуючого терапевтичним відділенням районної поліклініки Петра Ткачука, директора Бродівського районного центру зайнятості Руслана Сусли та представників засобів масової інформації. Перебіг чергового засідання громадської ради – далі. На розгляд порядку денного було винесено лише три питання. Першим розглянули вступ у громадську раду ГО «Донбас-інтеграція». Тут виступила глава громадської організації Надія Осійчук, яка розповіла про роботу громадської організації, кількість внутрішньопереміщених осіб, що перебувають на території району. Висловила своє бачення співпраці з Бродівською районною організацією Червоного Хреста. Присутній на засіданні народний депутат України Михайло Бондар прозвітував про роботу в окрузі та поспілкувався з присутніми у формі діалогу. Вдалося побачити, що за три роки дорога, яка років 20 не робилася, це Броди, Радехів, відповідно далі Радехів, Чорноград, зроблена дорога. На жаль, Берлин Станіславчик вже теж потребує цього ремонту, бо його підлатують, він розлітається. Будемо пробувати це робити, тому що вже з 18-го року, з 1 січня, запрацював дорожній фонд. І всі кошти, які будуть акумулюватися на цьому фонді, це є імпорт, експорт автопродуктів, це мито з мита завезення автомобілів, це мито завезення шин, штрафи різні з там перевантаження грузу, там все будуть наповнювати цей фонд. Забрані всі головні структурні підрозділи. Ми остаємося тільки в ВО. Одна служба безпеки у нас є. Тобто такий орган, який дуже потрібний в Бродах. Від нас забрали міліцію, від нас забрали прокуратуру, від нас забрали соцзахист, пенсійне, все, управління газу, ну буквально. Скажіть мені, будь ласка, як так може бути, що місто Броди, коли з малом всі ті і помаленьку, ми маємо депутатів наших обласних, маємо депутата Верховної Ради, і то все якось щезає. І допуска до Золотого до Радикова, і ми остаємося без нічого. У свою чергу директор Бродівського районного центру зайнятості Руслан Сусла доповів про роботу центру протягом минулого року. У питанні про затвердження порядку проведення конкурсу з визначення програми проєктів заходів, розроблених інститутами громадянського суспільства, для виконання реалізації яких надається фінансова підтримка, доповів начальник відділу організаційної, мобілізаційної, оборонної роботи з питань цивільного захисту, інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю апарату Бродівської райдержадміністрації Вадим Тимчишин. А завідуючий терапевтичним відділенням районної поліклініки Петро Ткачук ознайомив з ходом проведення вакцинації дітей проти кору, як вберегтися і що необхідно робити, щоб уникнути цієї недуги, і як поводитися, коли у родині хтось захворів. На цьому засідання громадської ради при Бродівській райдержадміністрації завершило свою роботу.